Ми знову з вами. СТН Панорама вже на ваших екранах. Люди, ти сьогодні якась сонна, ти буде за це сварити. Нагадаємо вам, панове, що ми працюємо в прямому ефірі, до якого ви можете долучатися. Пишіть нам на наш вайбер за номером, який ви бачите зараз на екранах, 067-562-84-35. Окрім того, у нас є сторінка у Фейсбук, яка називається дуже просто «Телеканал Київ». Виведіть зараз, будь ласка, цю сторінку з мого планшету. На цій сторінці, ось ви бачите, публікація, написано «Розпочинаємо СТН Панораму». Приєднуйтеся під цією публікацією, пишіть свої коментарі з приводу всього, що відбувається в нашому ефірі. Подобається вам це чи не подобається, якісь свої думки, зауваження, претензії. Все це пишіть. Ось вже один коментар з'явився. Владислав Михайленко, який був у нашому ефірі, депутат Київської міської ради, написав мені оплески. Дякую йому. Окрім того, у нас є електронна пошта, яка називається panorama@kyivtv.com. На цю електронну пошту ви можете надсилати якісь свої фото, відео, щось вам десь вам вдалося зняти курйозну ситуацію, або надзвичайну ситуацію, або міських божевільних, або ваших неадекватних сусідів. Їх надсилайте. І якщо це дійсно цих людей, або ці речі варто показати на всю країну, ми це зробимо і ми це покажемо. А от зараз я хочу показати, у нас є ще одне фото дня. От прошу його зараз вивести, це фото, і на екран, і от прямо на нашу плазму ззаду. От, Люда, подивися, подобається тобі ця кицька? Так, дуже красиво, я ж тобі говорила. От подивіться, шановні глядачі, подобається вам ця кицька? Цю кицьку звуть Ліл Боб. Так от, цю кицька, ця кицька Ліл Боб, це найзнаменитіша американська інстаграм-кицька. У неї в інстаграм 2 400 000 переглядів. І ця кицька навіть в стилі... От зараз я покажу ще одну фотографію. Ось ще фотографія цієї кицьки. Подивися, яка красива. Красива. Супер, цей котик. Ліл Боб. І ще одну фотографію. Ось. А ця кицька зібрала на заблагодяги сторінки цієї кицьки в інстаграм. Було зібрано кількасот тисяч доларів на спеціальні благодійні проекти для тварин. Але чому я вам показую цю кицьку? Царство небесне цьому котику. На жаль, він помер. Це не може бути. От так от. Про це повідомив власник цього котика. Його звуть Майк Брідавський. І він написав про це на сторінці в інстаграм, що вночі неочікувано помер котик прямо в вісні. Тому, знаєте, як згадуємо відому ось ту ще аудіозапис 2012-2013 року, котик помер. Закопати його чи викинуть? Ось так от. Тому, такі сумні новини. Мені так шкода цього котика. Ой, Людочка, так тобі шкода цього котика. Щось слізка не котиться тільки. Так як я можу тут слізу пробити? Да, дуже просто. Зараз ось залию так, тому, цю студію, будемо плавати. Це найвідоміший кіт Сполучених Штатів Америки. І він, на жаль, помер. Тому повинні ми були про це вам повідомити. Бережіть своїх домашніх тварин, любіть їх і годуйте тільки здоровим натуральним харчуванням. Тому що не виключено, що Ліл Боб, саме так звуть цього котика, так, Ліл Боб, він помер через нездорове харчування, а міг прожити ще кілька років і зібрати ще кілька сот тисяч доларів на допомогу іншим домашнім тваринам. Ось, є ще одна кішечка, про яку хотілося б поговорити. Є відома холостячка української політики. Це, Людочка, знаєш хто? Хто? Це Надюша Савченко. Вона буквально днями в інтерв'ю відомій програмі заявила, чому досі її ніхто не бере заміж. Давайте послухаємо. Надія, минулого року на дні народження Дмитра Гордона ви епічно танцювали під Вірку Сердючку. Я так розумію, що сьогодні вечір тільки починається. Так, звичайно. Після того, як я відстояла на акції, змерзла на Майдані, випила 100 грам міцного коньяку, я ще й затанцюю і запалимо. Катерино, нагадаю вам, минулого року я знаходилася в українській в'язниці. Василь Грицак, той, хто садив мене в українську в'язницю, зараз знаходиться зі мною на святі дня народження Дмитра Гордона. Я думаю, що сьогодні я буду танцювати не під Вірку Сердючку, а все ж таки із Василем Грицаком. Ви з тих жінок, що за словом в кишеню не лізуть. Ви можете підійти до людини і в очі сказати, що ви думаєте? Звичайно ж, в кабінетах, на політичних аренах, на Майдані, звичайно ж. Сьогодні ми всі зібралися в гості до Дмитра Гордона. І ми всі, в принципі, залишаємося людьми і толерантними, вічними, коректними настільки, щоб не зіпсувати вечір дня народження Дмитра Гордона. Тому не сьогодні. Зараз, як складається ваше приватне життя, пропозиції вийти заміж більше, ніж коли ви були народним депутатом. Так, і поки що чоловіків стримує ще тільки одне. Я ще й досі під судами, нагадаю, за нібито скоєння терористичного акту. Тому поки що ще чоловіки думають, хто зможе розділити зі мною мою досить непросту долю. Хто кличе заміж Надію Савченко? Це політики, це бізнесмени,
це бандити, це військові, це прості хлопці-робітники, будівельники. Скільки пропозицій, але досі Людочка, самотні. Людочка, в тебе більше пропозицій, ніж у Надії Савченко? Ні, в мене немає такого переліку, як назвала Надія Савченко, тому що я ще не в Верховній Раді. Мабуть, справа не в тому. Ти можеш і зараз, в принципі, наздогнати Надію Савченко за кількістю пропозицій, треба зробити тобі лише одне. Ти маєш взяти гранату, покласти в сумку або автомат і піти спробувати пройти за акредитацію, за твоєю прес-картою до Верховної Ради, нібито брати інтерв'ю. От коли тебе зупинять... Я гадаю, тоді будеш... прихильники будуть інші, не ті, які називала багач Савченко. Значно. Ти що, в тебе одразу зросте твій рейтинг. Тебе база буде інша. Я думаю, що рейтинг тоді явно не зросте, будуть інші дії зроблені. Ось, ну а глядачі СТН «Панорама», як ми вже кажемо, що пишіть нам на нашу пошту, яка звучить panorama@kyivtv.com, вони надсилають активно різні відео. Є не дуже цікаві, але є і цікаві. Ось, наприклад, Ірина Баліна з Кривого Рогу поїхала на екскурсію до Чернігова і зняла там невеличке відео з екскурсоводом, який розповідав історію міста. Дівчина зауважила, що це найцікавіша історія, яку вона, в принципі, бачила в своєму житті. Давайте і ми побачимо цього унікального екскурсовода. З часів Київської Русі, взагалі, в Східній Європі. Для нас важливо, що перед нами Спасо-Преображенський храм. Перша згадка – 1036 рік. Безсумнівно, це яскраве свідчення того, що Чернігів був столицею Київської Русі. Я нічого не пив, не курив і не нюхав. Просто з 1024 по 1026 рік саме Чернігів виконував роль столиці держави від Північно-Причорномор'я до Балтійського моря. А от, по суті, з 1026 по 1036 рік Чернігів був другою столицею Русі, очолюючи всі землі на території лівобережжя Дніпра. І так, поїхали. Завдяки кому ми змогли досягти тих висот? А я вам скажу, завдяки першому вже літописному князю, князю Славіку. Як звали Славіка по паспорту? А ну-ка, мені підкажи. В'ячеслав. Нет. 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 Хорошо. Логічно. І так. Увага! Для того, щоб зрозуміти, як звали нашого Славіка по паспорту, треба спочатку взяти 1 гривню і подивитися в очі людині, яка настругала Славіка. Мені приємно, що ви мила, що не користується. Це вже приємний початок. Але на 1 гривні хто? Я кажу, мені приємно, що ви мила, що не користується. Хто на 1 гривні? А, Володимир Великий. А, Володимир Великий. От так от. Бачите, така, і у нас ця глядачка Ірина Баліна, яка надіслала нам відео з чернігівської екскурсії. Мені, чесно кажучи, почути реакцію моєї мами на таке відео, тому що вона більше 20 років пропрацювала екскурсоводом в Київській Києво-Печерській лаврі. От Ірина Баліна вже з нами на зв'язку. Доброго дня, пані Ірино. Вітаємо вас. Вітаю. Пані Ірино, розкажіть про таку креативну екскурсію, на якій ви побували. Ну, чесно, я вперше була на такій екскурсії. Не дуже хотілося тоді, в той день саме була така мряка, був дощ, і тому нам не дуже хотілося йти на екскурсію. Але саме коли вона розпочалася, це було настільки захоплююче, що півгодини пролетіли як одна мить. І я повернуся таки в Чернігів з Кривого Рогу тільки заради того, щоб попасти на повну екскурсію. Ну, мабуть, в нього у цього екскурсовода вже аншлаги. Скажіть, а скільки коштує така екскурсія? Чесно, ми їздили в рамках проєкту взаємодії з поліцією, тому я не знаю. Нам подарували цю екскурсію. А, це ще й подарунок? Вам пощастило? Скажіть, ви сказали, так, тривала пощастило. Скільки вона? Що ви кажете? Екскурсія. Скільки тривало по часу? По часу у нас був дуже обмежений, тому наша екскурсія тривала півгодини. А, всього-навсього півгодини. Так це взагалі нічого. Це ви так, пройшлися раз-два і екскурсія закінчилася. Так, майже так. А скільки об'єктів ви побачили? Ну, ми саме по соборам тільки пройшлися і все. Але багато інформації запам'ятали, тому що вона така дуже креативна була. Дуже багато, насправді, тому що так, з такою подачею інформація засвоюється набагато більше. Ну, я так розумію, що вся та інформація зі шкільних уроків історії, вона відформатувалася і розклалася по поличках, відповідно, тому що це було роз'яснено, знаєте, як для людей, як в Ютубі нині люблять казати саме діти. Так. Саме так. Ви знаєте, якщо б всі вчителі з історії були от такі,
діти б, мабуть, нашу історію знали би краще. Можливо. Суперечливе питання, але можливо. Ірино, дякую вам дуже, що приєдналися, і бажаємо вам ще тисячу таких веселих, цікавих і яскравих екскурсій. Також, коли навіть погуляєш, потрібно йти додому і грітися. Слава, в тебе вже є опалення дому? Звичайно, є, але є, виключають. Все добре, виключають. А ось запаси зимового газу в Україні продовжують скорочуватися. Так, обсяг газу в підземних сховищах за станом на 30 листопада склав 20,76 мільярдів кубометрів, тоді як 26 листопада було 20,99 мільярдів кубометрів. Про це свідчать оперативні дані «Укртрансгазу», оприлюднені 2 грудня. А ось чи вистачить українцям блакитного палива для того, щоб обігріти своє житло, будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Тетяна Бойко, координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадської мережі «Опора», сьогодні разом з нами. Яка ситуація станом на зараз? Все менше і менше ми резерви використовуємо. Чи вистачить нам на наш опалювальний сезон? Доброго дня. Ну, всі знають, що ця зима буде непроста. Непроста, тому що у нас закінчується транзитний договір з нашим партнером, так званим, Російською Федерацією. І цей партнер буде робити все для того, щоб нас шантажувати, щоб ми погодилися на якісь так звані пакетні політичні умови. І ну, в той час, коли нам насправді просто потрібен транзитний договір, довготерміновий. Але навіть якщо цього договору і не буде, то українці не замерзнуть, якщо не станеться якоїсь катастрофи. Те, що нас зараз є в сховищах, необхідна кількість. Достатньо. Достатньо? Цього достатньо для проходження зимового сезону. Ймовірні, очевидно, що якщо будуть якісь перепади температури, то ймовірні певні погодні катаклізми, але тих запасів, які в нас на сьогодні є в газових сховищах, їх достатньо. Тобто, якщо Господь не дасть якихось катаклізмів, то ну, мало би бути все добре. Ну, українці, принаймні, цього не відчують цієї зими. Що буде далі, ну, поки що сказати складно. Пані Тетяно, якщо говорити про ціни, чи вони вже зміняться з грудня, а можливо вже і з нового року? Чи побачимо ми в платіжках нові ціни? Ну, розумієте, я є експертка, я можу аналізувати тільки те, що є в документах. Станом на сьогодні документа немає. Ми чули дуже багато різноманітних заяв. Ми чули певні цифри, озвучені прем'єр-міністром України. Сьогодні там цифра була трошки інша, озвучена профільним міністром. Про які суми йдеться? Йдеться про суму. Одна сума була, це яка є в пояснювальній записці, 5965 гривень без ПДВ. Це ціна газу як товару. До цього ще дається транспортування, до цього ще дається розподіл, там націнка постачальника. Тобто в платіжках це десь буде 8 з хвостиком, 8,7 гривень за метр кубічний, там 8,9. Це вже січень чи зараз грудня? Ні, поки що в грудні такої ціни не буде. Я думаю, що в грудні буде ціна схожа на ціну в листопаді. Так як до 1 січня ми маємо одну методику ціноутворення. Я нагадаю, що вона є непроста, тому якби, ну, ніхто не зможе вам точно її сказати. Нафтогаз за цією методикою її встановлює уряд, аналізує 4 показники і вибирає найнижчу з них. І... А точно найнижчу вони вибирають? Точно, найнижче, це можна перевірити. Ну, тобто ці показники є публічними, це можна перевірити. Це одна, це ціна імпортного паритету, це ціна, за якою НАК «Нафтогаз» продає промисловості, це ціна, визначена в формулі, яка визначена в постанові Кабінету міністрів України, і це ціна на українській енергетичній біржі. Ці всі показники є публічними, вибирається найменший, тобто аналізуються показники за минулий місяць, і таким чином, наприклад, аналізуються показники за листопад, і таким чином прогнозує, ну, якби встановлюється ціна на грудень. Але цей механізм діє тільки до кінця цього року. З наступного року уряд озвучив, але ще раз кажу, поки що немає документа, інший алгоритм. Тобто, а що це за інший це алгоритм? Буде, що так, з вашої точки так, зору має бути? Тобто, так як я зрозуміла, так як принаймні написано в проєкті цієї постанови, то буде так звана квартальна ціна. Ця квартальна ціна – це на перший квартал 2020 року плюс квітень, на 4 місяці фактично. Це ціна, яку прогнозується от, власне, десь на рівні 6 з хвостиком з ПДВ. 6,9. Угу. Якщо то дешевше, ніж було? Це не дешевше, ніж було. А ви говорили про 8. Ну, я маю на увазі, це ця ціна, яка прогнозується якраз от, яка прогнозується на 2020 рік. Так. На сьогоднішній день вона є нижчою трошки.
Але до цього ще додаються витрати, до цієї 6,9, ще додаються витрати на транспортування, на розподіл. То вже січня, коли це буде новий квартал, буде дорожче? Січня буде в будь-якому випадку дорожче, на мою думку. Але питання, наскільки дорожче? Отже, один варіант – це оця квартальна ціна, а другий варіант – це помісячна ціна. Якою буде помісячна ціна, важко сказати, тому що це буде залежати від того, чи буде в нас транзит, ну, яка взагалі буде ситуація. Цей показник буде залежати від тільки вже, не вибиратися один з чотирьох, які є на сьогодні, він фактично буде залежати від ситуації на європейських ринках, і потрібно там орієнтуватися на промисловість. І споживачі зможуть обрати, який алгоритм вони хочуть. Чи оцю квартальну фіксовану ціну, чи помісячну ціну, яку, ну, ніхто точно не знає. А як це буде відбуватися, як вони зможуть обирати? Ну, уряд сказав, що люди мають визначитися до 20 грудня. Знову ж таки, документи немає, тому ми з вами теоретизуємо, як це може виглядати. Я дуже сподіваюся, що він з'явиться вже, ну, цього тижня, тому що до 20 грудня не так багато часу. Швидше за все, щоб... ну, в проєкті як було? В проєкті було, що якщо ви хочете мати цю помісячну ціну, то вам не потрібно нічого робити. Вона в нас буде автоматом помісячна. Якщо хочете квартальну, то тоді потрібно звернутися до свого постачальника, ще укласти якусь додаткову угоду. Можливо, це буде навпаки. Навпаки, що якщо ви хочете залишитися на квартальній ціні, то вам не потрібно робити нічого. Якщо ви хочете цю помісячну ціну, то, ну, скажімо так, потрібно укласти якісь... Так, але людям буде якась привілегія? Якщо вони на квартал собі домовляться, можливо, якісь знижки будуть тоді, чи так не передбачено? Розумієте, зараз ніхто сказати не може. Тобто, можливо, якщо, ну, якби квартальна ціна, вона буде якась фіксована. Там, от, на рівні 6,9, плюс транспортування, плюс розподіл, там, яка буде там, ну, до 8,9, я думаю, в платіжках це там стеля. Ну, це, скажімо так, фінальна ціна. А місячна ціна, вона буде залежати від ситуації на ринку, яка є дуже непрогнозованою. Буде транзит, можливо, вона буде і меншою. Тут, мабуть, людей теж... Не буде транзиту, вона буде... Цікавить моменти, як заощадити на цьому опалювальному сезоні, тому що вже ми отримали платіжки і дещо шоковані вже, а не говорячи про те, що ми побачимо в січні. Ну, скажімо так, з 2015 року, тоді, коли підвищились тарифи, людям вже потрібно було зрозуміти, що якогось кроку назад не буде такого сильно. Тобто, можливо, якесь там буде і зменшення, але воно буде не настільки суттєве. І єдиний спосіб заощадити для споживачів – це зменшити обсяг споживання. Не зменшити розмір тарифу, який в багатьох випадках він залежить від багатьох... Так, а як зменшити обсяг? Мерзнути вдома? Ну, не обов'язково мерзнути. Якщо в нас потенціал енергоефективності в житловому фонді приблизно 50%. Звичайно, що є будинки там, які новобудови, де, ну, навіть на сьогоднішній день там платіжка за двокімнатну квартиру може бути там на рівні 300-500 гривень. Ви заощаджуєте? Ви заощаджуєте і як, якщо так? Я особисто, ну, в мене є дача, де взагалі немає газу, тому в мене немає проблем. Це тільки в цій літній. Це на мене функціонує тільки в літній сезон. Взимку ми там мерзнемо. А вам не має сенсу отоплювати? Взимку там... Ну, ми поставили один обігрівач УФО, там, якщо ми хочемо переночувати, то його достатньо, тому що будинок енергоефективний, там, ну, для того, щоб одну кімнатку... То ви вже все задумали, як потрібно... Будинок збудований по каркасній технології, це дуже досить дешева технологія, енергоефективна, тому, так, ну, очевидно, що ми це планували. Давайте... А якщо говорити в квартирі, то в квартирі я можу дуже мало заощадити, я знімаю квартиру, це не моя власність, і там, ну, не дуже багато проведено різноманітних енергоефективних заходів. Чому? Тому що в багатоквартирному будинку можна проводити щось тільки спільно, тільки тоді, коли є ОСББ. Якщо фактично немає ОСББ... А в вашому будинку є ОСББ, якщо ви знімаєте квартиру, то як це можна? Ну, в тому, що я зараз знімаю, в ньому немає ОСББ. Ну, тобто, я тільки недавно переїхала, я ще не встигла там навести ніякої активності. Але для того, щоб щось взагалі робити в багатоквартирному будинку, потрібне ОСББ і потрібно прийняти про це рішення. Очевидно, що краще це викликати енергоаудитора спочатку, провести енергоаудит, а потім звернутися до якоїсь програми. Наприклад, в Києві дуже крута програма 70 на 30, де 70
відсотків від вартості проєкту покриває фактично місто. Крім того, є державна програма «Теплі кредити», є інші програми. Тобто, якщо є ОСББ, є вже активна громада, вже далі можна думати, як економити. Все, що можна зробити в квартирі, в більшості будинків, якщо у вас вертикальна система розводки, опалення, ну, це не дасть ніякої економії. Там можна там закривати вікна, можна поставити десь регулятор. Заклеїти. Так я не думаю, що зараз хтось паровоном відчиняє вікна. Є такі, що відчиняє вікна, тому що дуже так, тому що в будинки дуже багато будинків, вони мають дисбаланс. Наприклад, десь на першому поверсі дуже душно, а на дев'ятому дуже холодно. Або а навпаки. Всі сплачують однаково чи порізно? А всі сплачують однаково, тому що будинок споживає... Так, стривайте, я буду сплачувати, хтось там гріється і вікна відчиняє, а я буду мерзнути і кутатися в три ковдри. А це проблема всередині самого будинку, розумієте? Тобто це фактично будинок споживає якусь кількість тепла, яка вже розподіляється... Іде на лічильник і розподіляється на всіх... Яка розподіляється. І для того, щоб платити, скажімо так, справедливо і мати хороше опалення, потрібно в цьому будинку встановити індивідуальний тепловий пункт системи погодного регулювання, потрібно збалансувати подачу тепла на всі стояки. І це все за гроші мешканців будинку? Ну, очевидно, що за гроші. І скільки це буде коштувати і обійдеться це людям? Ну, встановлення індивідуального теплового пункту – це вважається такий перший необхідний захід, я б сказала, як реанімація. Він окупається протягом 3 років, тобто буде така економія, що ви фактично від 1,5 до 3 років ви його повернете. Але це треба переконати всіх мешканців. Я сказала, будь-які заходи. Там буде Баба-Яга проти якась. Ну, більше, ніж 50% потрібно мати. Обов'язково виявиться якась Баба-Яга проти, яка скаже ні. Ну, 1-2 гладіолуси, ми так називаємо таких людей, завжди є в будинку. Це, ну, не без того, але потрібна згода більшості. Ну, просто, якби, ну, країна вже обрала таку систему власності, що в кожен є, в будинку є велика кількість співвласників, так, які мають між собою якось домовитися. Ну, 100% з тобою ніколи не домовляться, тому є механізм ОСББ, де потрібна згода більшості. Кооперативних будинків. Кооперативні, так, згода більшості, а потім та більшість ще має докладати кошти за тих, хто не хоче сплачувати. Всі співвласники. В тому то якраз суть, що рішення більшості обов'язкове для виконання всіма. Як в парламенті. Як в парламенті. Більшість. Так що робити тим людям, які сплачують за комунальні послуги в повну вартість, але ці батареї такі холодні? Ну, переконувати, йти до своїх сусідів, домовлятися, переконувати їх, що це важливо. Ну, і, скажімо, є інший варіант – це на монополіста покласти такі обов'язки, скажімо, займатися цим теплом. І зараз закон про житлово-комунальні послуги дозволяє, але, знову ж таки, ви нічого не зробите в багатоквартирному будинку, якщо немає згоди більшості. Навіть таке рішення, щоб змусити монополіста цим займатися – ну, треба прийняти додатково, прийняти зборами співвласників. Тобто мерзнути? Я не кажу мерзнути, я кажу виходити за рамки своєї квартири, домовлятися з сусідами. Ну, інакше треба підняти своє гузно, так, і почати щось робити. Свою гепу підняти і йти в ту квартиру до сусіда справа, або переїжджати, до сусіда зліва, або переїжджати, вгору. Або переїжджати в село, ну, якщо вже чи кудись, де ні з ким не потрібно буде домовлятися. Так, дякуємо вам, пані Тетяна. Тетяна Бойко, координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора», була з нами, розказала, які ж платіжки на газ прийдуть нам цієї зими. А поки що тепло в Тбілісі, там ще не випав сніг, не стало мрячно. От давайте прогуляємося вуличками цього грузинського міста. Сьогодні розповідь про Тбілісі, столицю Грузії. Вважається, що назву місту подарували сірчані джерела. Тбілісі і перекладається як «тепле джерело». Тут є свої сірчані лазні. У Тбілісі живе 1 200 000 жителів. Центр міста історичний, хоча в Тбілісі більшість будівель атмосферні та побудовані в одному архітектурному ансамблі. Одна з пам'яток руїни давньої фортеці Нарікала. Цій споруді вже 15 століть, втім точна дата побудови невідома.
центрі міста величезний собор Святої Трійці, головний кафедральний собор Грузинської православної церкви. Він порівняно нещодавно побудований, в 2004 році. За останні 15 років Тбілісі змінив своє архітектурне обличчя. З'явилося багато футуристичних будівель та конструкцій. Муніципалітет, офісні центри, мости. Серед них найкрасивіший – міст миру. Столиця Грузії розділена річками. Найбільша – Кура. Вона, як і усі річки Грузії, гірська. Це по-своєму небезпечно. Тбілісі пережив ще нещодавно катастрофічну повінь. 2015 року два тижні дощів призвели до того, що в результаті повені було затоплено житлові будинки, пошкоджені дороги, інфраструктура. Окрема історія з зоопарком. Звідти тоді втекли десятки хижих звірів. Спецназ нейтралізував хижаків. Цю операцію в народі назвали грузинське сафарі. На тбіліських вулицях були вбиті вовки, два леви, один тигр та інші тварини. Це стало приводом для бурхливого обговорення в інтернеті теми заборони зоопарків. Втім, Тбілісі сам поборов стихію і оговтався від повені. Грузія – гірська країна. Тбілісі теж розташована в горах. І вулиці мало того, що вкриті бурківкою, багато з них розташовані під кутом. На найвищу точку Тбілісі довозять фунікулер. Коштує він 7 лари. Це на наші гроші 55 гривень. В столиці Грузії зовсім немає ані тролейбусів, ані трамваїв. Це вже архівне відео. Електричний транспорт в Тбілісі зник 2006 року. До речі, це був єдиний трамвай не тільки в Тбілісі, а й в усій Грузії. Ситуацію з транспортом рятують автобуси, маршрутки та метро. Тут воно коштує 4 гривні. Таксі в Тбілісі – це або Toyota Prius, або вживані мерседеси 30-річної давнини. Тут немає жорсткого техдогляду. Це й обумовлює на дорогах багато не нового транспорту. Водії таксі в Грузії емоційні дуже агресивно водять автівки. Швидко, але небезпечно. Особливість грузинської столиці – це гостинність та кількість національних блюд. В Грузії можна легко погладжити. Тут великі порції і не дуже дорогі ціни в ресторанах. Місцеві навіть можуть запрошувати додому і пригощати вас. Це національна традиція. Місцева особливість – води Лагідзе. Дуже смачна і, наскільки це можливо, корисна газіровка. Сироп з мінеральною водою. Один келих – 15 гривень. В Тбілісі все настільки смачно і всього настільки багато, що навіть місцеві вуличні собаки не їдять нічого не м'ясного. В столиці Грузії часто демонстрації та мітинги. Масові протести тут теж не рідкість. Бувають раз на 2 роки, в залежності до наближення виборів або політичної ситуації. 2019 рік – якраз приклад такого протистояння мітингарів та влади перед виборами 2020 року. У Тбілісі багато віруючих, це стосується і молоді. Проїжджаючи чи проходячи повз храм, грузини обов'язково хрестяться. Грузини не тільки набожна нація, а ще й танцююча. У Тбілісі люблять танці і збираються для цього прямо на вулицях. Така вона столиця Грузії. Тбілісі loves you. І це не тільки зізнання, а й назва місцевої мережі безкоштовного Wi-Fi. Він є, але місцями з не дуже впевненим покриттям. Отакий Тбілісі, без глянцю. Чекаємо на ваші відеоісторії.